Любити і поважати своїх викладачів. Обіцяю. Принести через все життя. Любов до рідної землі. Обіцяю. Вірую. Сьогодні, цього чудового ранку, всі ми зібралися для того, щоб почати доросле, студентське життя, сповнене позитивними емоціями, новими друзями і наполегливим навчанням. Я дуже щаслива, що навчатимуся саме в Острозькій академії, адже це скарбниця історії та культури України. Чи знали ви, що саме тут здобуло освіту багато видатних українських діячів? Петро Конашевич Сагайдачний, Андрій Римша, Мелетій Смотрицький та інші. Саме ми будемо навчатися у цих священних стінах. Це велика честь і високий обов'язок навчатися в Національному університеті Острозької академії. Це справді унікальний університет з такою історією, якої немає жоден вищий навчальний заклад в Україні. З маличку думала, що сюди поступлю, тому що була не раз тут на екскурсіях і їздила сюди, виступала, як співала. І дуже сподобалось, і зразу думала, що поступлю сюди.